Пане Олеже, отож, наближається вирішення питання із зерновою угодою, як вважаєте? Я не впевнений, що Росія зараз демонструє готовність відновити свою участь у зерновій угоді. Хоча, до речі, американські дипломати на це натякають. Дивіться, відносини між Туреччиною і Росією ґрунтуються вони на особистих стосунках. І Ердоган десь розуміє, що Путін став для нього менш прогнозованим і надійним партнером. Раніше, до речі, Путін зустрічався з Ердоганом, мабуть, частіше, ніж з будь-яким іншим лідером за межами колишнього Радянського Союзу. Тому, крім зернової угоди, насправді їм є що обговорювати. Ну, наприклад, Ердоган дуже залежить від російських енергоносіїв. Ердогану потрібні кошти для його економіки. Минулого року, до речі, Росія, здається, стала одною з найбільшим експортером за вартістю саме до Туреччини, випередивши навіть Китай. Крім того, Путін розуміє, що Туреччина є важливим каналом поставок товарів, які потрапляють під санкції антиросійські, да? Західні. І, власне, питання економіки, вони будуть завжди на першому місці зараз у відносинах між Туреччиною і Російською Федерацією. З іншого боку, Туреччина дуже зацікавлена в відновленні зернової угоди. Ну, мені, я думаю, що це не секрет, якщо я скажу, що саме Туреччина скуповувала і українське, і російське зерно, а потім перепродавала його. Тобто вона отримала певний економічний бонус. Але багато хто не бачить, що за бажанням Туреччини відновити зернову угоду прихований ще дуже важливий геоекономічний і політичний мотив. Для Ердогана зернова угода – це спосіб стримувати Росію, унормувати її, контролювати її як економічні, так і воєнні маневри. Да? Оскільки ми ж знаємо заяву Міністерства оборони Російської Федерації, що там вони в Чорному морі будуть знищувати будь-яке іноземне судно, яке прямує до українського порту. Це ж фактично, ну, не тільки там виклик для України, це виклики для Туреччини. Ердоган дуже хоче зменшити напруження в Чорному морі.